Van Rumpa, Van Rumpa, привет! Дивіться, я Лесик і Юлік вдягнули собі такі, такі сусульки, щоб ви ще не заблудили. Це ідентифікація групи Зійців. Я передаю вам привіт з Великого Мюнхена. Октоберфест почався. Ми багато пити не будемо. Передаємо вам привіт і вже з вами скучаємо, бо дуже другий інтернет.